А що це в тебе за книжка? Чим ти займаєшся? Тхе-квондо. Можна я подивлюсь? На, будь ласка. Ой, мене друзі покликали, я зараз прийду. Добре. Не сильніший з людей, ти світло закоханий в тебе очей, ти сам розберешся, удар чи блок, і зробиш в бою правильний крок. Тхе-квондо! Тхе-квондо! Діма, як тобі книжка? Дуже прикольна книжка. Я, напевно, теж запишусь на тхе-квондо. Чекаю тебе.